Сумна звістка з Криму. На 80-му році життя помер ветеран національного руху кримських татар Ельдар Шабанов. Кілька днів тому у нього стався серцевий напад. Його ушпиталили у Сімферопольську міську лікарню, але врятувати життя Ельдара Шабанова не вдалося. Активним учасником національного руху кримських татар він став у 1960 році. Одним з перших повернувся з місць вигнання на батьківщину. За це його арештовували та примусово виселяли з Криму. У 1991 році Ельдар Шабанов був обраний делегатом Курултаю другого скликання. До останнього боровся за відновлення політичних прав кримських татар. Почему мы до этих пор политически не реабилитированы? Политическая реабилитация – это есть восстановление той государственности в пределах тех границ, которая существовала до насильственного выселения.